Секцію шведської стінки з навісним обладнанням, а також тенісний стіл, на відміну від інших загальноосвітніх закладів міста, 26-та школа отримала урочисто. Спортінвентар привіз сюди особисто міський голова. Він же випробував один з подарунків, зігравши партію в теніс з директором школи. За словами Володимира Хомка, це обладнання мали придбати вже давно. Втім, лише нещодавно казначейство здійснило проплати. Обіцяє боротися за здоровий спосіб життя і надалі. Переконує, з грошима проблем не буде. У нас 100% буде перевиконання бюджету. Те, що потрібно для фізвиховання, докупимо ще в цьому році. І на наступний також. Ви бачите, футбольні м'ячі купували, інші речі купили, зараз на 300 тисяч купили обладнання. Будемо купувати і надалі. На згадані 300 тисяч місто закупило понад 30 тенісних столів та 15 шведських стінок. Керівник управління освіти каже, саме це першочергово просили вчителі фізкультури. Столи отримали всі, так, тенісні столи. Шведські стінки отримали там, де є початкова школа, два і більше класів. Тобто дивилися по кількості початкових класів. Окрім спортивного обладнання, закупило управління освіти і 18 комплектів шкільних парт. Їх обіцяють передати тим, хто звернеться з відповідним проханням. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».